садив. Друзі, всім привіт. Вибрався сьогодні на рибалочку. Приблизно десь на 2-3 годинки попробують половити рибку. І так, у мене в арсеналі, як зазвичай, Азура, Сафіна Ікс, 2,74 зріст, 2,14 теста, катушечка Фортон, 3000, шнурочок 0,06. Розпочинаю жукообразних силікончик, пробую щось упіймати. І так як у мене часу мало, починаємо ловити. Поїхали, друзі. Гайла-ла. Ох! Волосатый разбойник. Опа! Вот так вот, в равномерочку на танту полосатый разбойник схватил. Ну, досы-таки, я вам скажу, непоганый полосатый разбойник. Ох, який красавчик. Танта, 8 грам вага. Зараз попробуємо ще одного упіймати. Вони недалеко тут під бережком. Я не роблю класичну проводку сходинки. От, я просто веду в равномірочку, посмикуючи. Звісно, при такій проводці удар не відчувається. В основному, як будто сідає в равномірочку. На дальньому запросі роблю сходинки, проводку сходинку. А коли вже дохожу до свого, як це сказати, коли дохожу до того моменту, коли проводка не відчувається, я починаю просто в равномірочку вести, подергувати його. От. І саме головне, не спіша. Ёлі-палі, ото упіймав окуня за морду. Ну, я думаю, це поки що на сьогоднішній день мій самий великий трофей. Відпустимо його. Все, зріз. Зрізало. Ось так от. Отримав подачу і відразу зріз. Ось я знову змонтував той монтаж, який в мене зрізало. Танта вогняна морковка, 12 грам. От, танта 63 мм. Ну, видно, вона зацікавилася, рибка. Хто, ймовірніше, зрізав? Це у нас щука. Чому саме щука? Тому що у неї ряд таких зубів дозволяє зрізати. Окунь-судак, ну це не може бути. От, а зрізає, як правило, маленька щука, не велика. Велика, у неї дуже великі проміжутки між зубами, і вона не в змозі. Ну, буває, колись там попадається, що зуб на зуб і зрізало. А так, як правило, це маленька щучка зрізає. Якщо там щука є, там є і окунь, і судак, і мирна риба. Тому буду придолити знову в ту сторону.
Даже не слышно, куди упала. От, по всій видимості десь на бережок. Ех. Ух, всадив. Вони палі. Так у мене шнур закінчиться. Ого. Хто це такі? Оце всадив когось. Ну, я предполагаю, що це лабат. А хто ж ще? Ну, шнура забрав добре в мене. Та й довго ж його витягувати прийдеться. І ходить то вправо, то вліво. Лобатик. Зараз в очередь зайде, на цьому все закінчиться. Thank you.
Ну, що я вам скажу. Зато поборовся смачно так-то. О, сподіваюся, що вони відсюди уйшли. І не витримав шнур. Все ж таки у мене шнурок всього-навсього 0,06. Він передерся, бо через очерет я його тягав-тягав. О, і шнур он руками переривається. Хоча такого не повинно бути. Так, ну що, друзі, вирішив я закінчувати свою рибалочку. На вулиці шурує дощ. От, я не по погоді трошки одягнутий, тому буду закінчувати ловити рибку. Ось, і так, у мене працювала сьогодні танта, вогняна морковка танта і такий більш кремовий колір з чорною бльосточкою. Тому, що у нас виходить по результату? Два окушка, один зріз і лобатий. Це буквально приблизно десь за півтори години риболовля. Ну, в принципі, на цьому і все. Буду закінчувати. Тому, друзі, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.